заплюшь очи. И заходь. Можешь розплющити. Та-дам! Ну як тобі? Це найкраща холостяцька каюта на борту. А? А? Ще піцу і купу меренг, і я б тут жив вічно. Ну, нічого не вийде. Я запросив Тіфані пограти у футбол. Ніщо так не вражає дівчат, як романтична музика і пластикові чоловічки в шортах. Класне крісло. А ще воно відкидається. Натисни цю кнопку. Я знаю, в чому проблема. Дай поможу. Гаразд. Ой, вибач, я не знала, що ти не сам. Стривай, Тіфані! Вуді, Вуді, пусти мене! Вуді! Я боюся крісла! Швидко всі на борт, прощай, спокійний порт, нас чекають веселі пригоди. Хай звідки дує вітер, скаже, їдьмо! Човен хитає, нас не спинить ніхто, бо на палубі власно. Човен хитає, дім лишився десь там. Розкішне життя. А це хлопчаща половина. Твоя каюта. Думаю, тобі сподобається. Дякую, пане. О. Маркос, я менеджер корабля. Я не можу. Ой, мамо рідна. Ну і чайові. Прошу сюди. Звісно, це не та розкіш, до якої ти звик, та... Боже милий, що сталося тут? Непогано. А як ви знали, що я люблю футбол? Оу, хто ж не знає? Тобто... Ха-ха-ха, ти ж любиш отак бити... М'яч? О, моє старе крісло. Цікаво, що воно тут робить. О, хо-хо, і чому я тебе викинув? Я думаю, саме тому. Привіт! Привіт! Що за... Вибач, що ти робиш у моїй каюті? Твоїй? Це моя кімната! Он як! Я живу тут уже півтора роки! Гадаю, я б тебе помітив! Зак Мартін, це твій новий сусід! Маркус Літл! Сусід? А, кінчайте базар! Мій бейджик впився мені в серце! А так, нарешті. Так. Дякую. Фішка в тому, щоб зробити короткий, але точний кидок, цілячись вище яблука. Тоді параболічна траєкторія спрямує дротик просто в ціль. Влучний постріл, якщо твоя ціль – родинка Маргарет. Сподіваюсь, тебе вийде краще. То я спробую. Хоч я ніколи не грала в дротики. Ніколи? Ну, в нас не було такої класної дошки, та коли порвалась москітна сітка, ми нищили дротиками мух. То ти вбивала мух дротиками? Ні, я не така жорстока. Я прибувала їм крила і відпускала. Пограємо ще? Ні. Це нечуване нахабство. Він забрав половину шафи, половину ванни і одне з двох ліжок. Це зветься ділитися. Я не хочу ділитися. Я заслужив цю каюту. Не заслужив. Ти якось переконав Мозбі, що Белі дівчина. І я отримала дурепу сусідку. Я дурепа? А хто кричав, коли раптом...